тільки починаємо зливати. Перший сік, зібраний у Берестянському лісі, зливають до цистерни. Лісівники кажуть, тут він хорошої якості. Тут це трошки підвищена місцевість, це не болотиста місцевість. І якщо глянути на його, який він чистий, аналізи по його, дуже прекрасний сік, високої якості, навіть вчора здані були. Цукристість 0,8, вона до одиниці, 0,8, 0,9. Бо якщо нижче 0,6, її консервні цехи не приймають, бо там немає вже тих якостей його. Найбільше соку дерево дає вранці. З однієї берези до обіду можна зібрати близько 6 літрів. Кількість соку залежить від діаметру дерева. Крони менше, ніж 20 сантиметрів та дерева молодші за 40 років для заготівлі соку не підійдуть. Важлива також погода. Чим більше сонця, тим він буде солодшим. Якщо зараз дуже швидко дасть тепло, вологі вистачає, брунька в березі розпуститься і сік перестане йти. У родині Олени Мельник березовий сік консервують щосезону. Цьогоріч планують заготовити кілька сотень літрів напою. Господиня давно випробувала рецепт, за яким сік дуже подобається дітям. Цукор, можна його з будь-чим закручувати. Можна з лимоном, з апельсином, чай каркаде. Будь-що. Цукерки, дюшес. У березовому соку чимало вітамінів та мікроелементів. Зокрема, С, Б, залізо, магній, натрій. Медики радять вживати цей напій зараз, коли організму бракує корисних речовин. Однак така сокотерапія дозволена не усім. Має жовчогінну та сечогінну дію, тому людям з сечокам'яною, жовчокам'яною хворобою треба бути обережними. Потрібно бути обережним з вживанням цього продукту людям з цукровим діабетом, оскільки міститься в цьому напої багато фруктози. За прогнозами лісівників, сезон заготівлі цілющого напою триватиме щонайменше ще тиждень. У місцевому лісовому господарстві за цей час планують зібрати понад 50 тонн соку. Аби дерева виділяли сік і в наступні роки, і не гнили, їх традиційно обробляють спеціальним розчином. Слава Станіславська, Олег Ткачук, Волинська область, 5 канал.